Майже 4 мільйони 800 тисяч людей у 2012 році скористалися послугами Тернопільського залізничного вокзалу. Почесне звання найкращого в Україні Тернопільський вокзал отримав недаремно, вважає його начальник. Це велике досягнення і заслуга насамперед колективу. Загалом, вже в минулому році вокзал спрацював добре, отримавши чистий прибуток 1 225 000 гривень. Що на 331 тисячі гривень більше відповідного періоду 2011 року. Незважаючи на проблеми, які існують, та труднощі, які доводиться долати колективу вокзалу, зобов'язання та плани до абсолютної більшості виконуються. Сьогодні на залізничному вокзалі станції Тернопіль працює 133 людини. Вони щодня старанно працюють, аби тернополяни та гості міста змогли дістатися у будь-який куточок України. Проте залишається на залізниці чимало невирішених питань – реформування галузі, зношення вагонів. Та навіть у таких умовах тернопільським залізничникам вдалося завоювати звання найкращих. Налагоджена робота, зростання доходів та великий пасажиропотік – ось запорука їхнього успіху. Фінансово-економічно в нас не дуже стабільна, але кращих з кращих, бачите, визначають, і там список цілий є, а там є колійники та інші, але серед вокзалів це один тернопільський вокзал перший місце. Характеристика «Укрзалізниці» вашого колективу досить позитивна. Наскільки нам відомо, це злитий, дружній колектив, робочий колектив, який виконує всі свої показники і поставлені на нього задачі. Не втратити почесне звання найкращого вокзалу – таке завдання поставив перед собою колектив залізничного вокзалу станції Тернопіль і на 2013 рік.